Маленькие зарплаты и пенсии – главная проблема, которая волнует украинцев. Об этом они часто жалуются лидеру радикальной партии Олегу Ляшко. Люди говорят, из-за низкого дохода не могут позволить себе купить даже самые необходимые лекарства, заплатить за коммуналку и прокормить собственных детей. Жители города Ватутина в Черкасской области не исключение. При встрече с ними нардеп заверил, деньги в украинском бюджете для пересчета пенсий есть, поэтому он и дальше будет добиваться повышения социальных выплат. Сьогодні є додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду. Є можливість перерахувати пенсії. Ми рахували, зважаючи на рівень цін, на комуналку, на ліки, на хліб, на продукти харчування. Мінімальна пенсія трудова повинна бути хоча б 3 тисячі гривень. Хоча б. І потім далі, залежно від стажу роботи, від умов роботи, плюс до пенсії, щоб не було урівняловки. Як сьогодні, хто працював, хто не працював, однаково отримує пенсію. Тому ми вимагаємо від влади перерахунку пенсії для колишніх колгоспників, для військовослужбовців, для чорнобильців, для тих, хто чесно все життя пропрацював, щоб вони не жебракували на копійчану пенсію, як сьогодні довели людей. І чим більша пенсія, тим більше можливостей піти в магазин щось купити.